Класичний Геловін зародився у 19 столітті в Америці на підґрунті більш давніх кельтських традицій. Але і в українській культурі зв'язок з містичним та потойбічним існував споконвіку та був невід'ємним елементом життя наших пращурів. Осінні діди в Україні мали таку традицію, що поминали своїх предків, і також були гарбузи, також були загравання з потойбічним світом. І в козацькому середовищі, наприклад, в Україні, дуже полюбляли потойбічний світ. Ми знаємо Гоголя, ми знаємо містику українську козацьку, коли різні потойбічні сили вони виходили в певні дні на спілкування з живими. Який же Геловін без костюмів? З цього приводу влаштували конкурс на кращий містичний образ. За перемогу змагались вампіри, живі мерці, відьми, чаклуни і оригінальні персонажі. Перше місце здобула Дарина. Свій костюм провідниці душ померлих дівчина готувала майже тиждень. Ходила по лісу, искала два черепа, косу делала около трьох днів, потом покраска два дня, заморочилась. А это с косплея Незуки. Очень понравилось, что это все организовали. Даже не ожидала, что будет так весело. Головна окраса святкової програми, а вже ж виступ акторів кінного театру. Тут козаки розповідали старі байки про нечисть, кидали ножі, вправляли з батогом, намотували традиційний український пояс на швидкість і боролись із живими мерцями. Вправні козаки спроможні на безліч трюків. І на коні стоячи проїхати, і гарбуза з шаблі збити, і шапки з землі підняти на скаку. Також демонстрували і бойові елементи. Використовували ці трюки у бою, щоб скритися від куль, сховатися від кулі, сховатися від стріли або від шаблі, від списа. Найскладніший трюк – це лазити під живіт та під шию коня. А найлегше – це, мабуть, обрив, коли головою вниз їдеш. А якщо не враховувати збиття шапки списом або шаблюкою. Здавна у козаків, як у військових людей, було своє особливе ставлення до потойбічного та, зокрема, смерті. Адже вони могли загинути чи не кожного дня у запеклих битвах, які велися в ті часи. Казали, що козаки – то не такі люди, що вони ні чорта, ні лисого, ні смерті не бояться. Насправді, козаки казали, що смерть – то переход. Як то кажуть, то ми усі це пройдемо. Хтось раніше, хтось пізніше. Гарбуз – невід'ємна частина української кухні, культури і традицій. Наприклад, вичищений гарбуз із запаленою усередині свічкою носили по селу під час народних свят. А у Європі та Америці на Геловін у ньому вирізали ще й різні обличчя. Зрізати верхушку, вичистити, розмітити, вирізати. Любі очі, любий рот, ну, як ви це бачите, так і робите. Свічки також мали велике значення. Їх наділяли обереговою силою, а ще вони осяювали шлях померлим у потойбічному світі. Тим часом настав момент запалити свічку і у нашому святковому гарбузі. І з цією свічкою, з цим спогадом того, як ви сьогодні святкували, поверніться додому. Обов'язково сьогодні ввечері, можна без гарбуза, але запалити свічку, згадати всіх тих, кого вам сьогодні хотілося б згадати. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5.